телефоні дуже хороший мікрофон, і вам должно чути, як Коля даже чавкає. то, що Оля чавкає, як за вікном, під вікном у нас пасуться гусенята. Должно чути. Вообще-то посторонні звуки попадають сюди, на запись цього телефона. М'яска бере Оль. Хай слухають, ой, хай бачать м'ясо. Хто, гуси? Люди, а не звуки. М'ясо, це салко натуральне. Сейчас. Положи, пожалуйста, мені гуску. А? Положи, пожалуйста, мені гуску. Дай мені її сюди. Повністю з досточкою. Ти ж чи ти зразу не взяла? Дай. Гуску. Мені гуску. Ти поки надумаєш їсти, вже все охолоне. Одна гуска. Наша домашня картошка, ребята, вкуснюча, вкуснюча. Дуже вкусна. А ну, розкуси, покажи, яка вона внутрі. Сладка, як вона масло. Вона не дубова. Мягенька, не водяниста. Бо вона, знаєш, як вода водяниста. А чого ти сюди не покришила цибулю з укропом? Так, це раз так захотіла, щоб вона була просто картошка. Я поняла. Так, а це, ребята, зараз в прикуску ми їмо, от бачите, кості. О, картошечку показує Олечка. Есть видео, я оставлю в описании про нашу картошку. Оля каже, кричить прямо на городе. Твоя такая офигенная картошка. Тільки картошка, картошка. Я ходю и говорю, картошка, картошка. Так, ну и тут салат. Тут куплена тільки капуста и куплені огурцы. У нас огурчики еще маленькие. Сметана. Вот перемастені сметана и редиска наша. Уже со второго урожая. Ще чуть там осталось вибрати редиску. И все, со второго урожая. И тут укроп и цибулька. Так, це наш домашній хлебчик, який я вчора ввечері пекла. И вот така редисочка. Вот така. Уже последки собираем. Ну, сочно, вкусно. Так, ну і давайте про гуся. Це такий у мене завтрак, ну зараз вже 4 часа дня. Так, у нас вже в норму війшло. 4? Да. Завтрак у нас в 5-4 часу дня, тому що роботи дуже багато. Ягоди займають, плюс посередньо своя робота займає дуже багато времени. Вот. Така ляшка сировяленого. Гуся. Вот, сейчас я его разрежу. Мясо вкусное. Сегодня отснимаю я видео. Июнь, месяц. А что сегодня за 18? 18 июня. 18 июня. Вот, 2022 год. У меня на этом телефоне дуже хороший микрофон. И вам должно чути, як Коля даже... чавкає. То, що Оля чавкає, як за вікном, під вікном у нас пасуться гусенята. Должно чути. Вообще-то посторонні звуки попадають сюди, на запись цього телефона. М'яска бере Оль. Хай слухають, ой, хай бачать м'ясо. Хто, гуси? Люди, а не звуки. М'ясо, це салко натуральне. Зараз я гарненько його поріжу. Це вкусна віч, це делікатесіще. І дуже полезне, дуже полезне. Зараз він буде взагалі топитися. Бачите, сало вже починає виблискувати, блистіть. Перепілка бистріша. Перепілка дуже швидко топиться, да. А все-таки скучаємо за делікатесами. Все-таки скучаємо. Ось таке от м'яско темненьке. Ми ж недавно тільки перепілку взяли. Ну, взагалі, переміна пищі є у нас. Ми ж не постійно їмо гуся, і не постійно там одне і те саме. Зміна білка йде. Навіть буває і постні дні, ребята. Водичка, водичка з медом і все. Обязательно включаем постні дні. Це так неправильно. Може, чути, що я там на фоні чавкаю? Ну так ми ж за обідним столом. Ти мені як казала, мама. Ти ж не одна в домі живеш. Якщо є посторонні звуки, значить ти не одна живеш.
Если мы на кухне за столом снимаем продукты питания в той момент, как мы кушаем, то понятно, что на кухне будет посторонний звук, как Ольга есть ложкой салат из домашней картошечки. Я дуже довольна, я сама себя благодарю и сама себе желаю здоровья, что я такая умница, вмею вырастить. Вот. И это Ольга вот приготовила картошку. Ну, еще крупнейшая мы отделили, это такая. Ну, крупнейшая вот картошка осталась. Я хочу приготовить суп с зеленым горошком. Горошек тоже вырастили в себе на городе. Так что еще хочу раз повториться, что я умница, молодец, вырастила и есть чем накормить свою семью. Ну, капусточку, конечно, мы купили с огурчиками. Вот. Ну, а основное, картошка, мясо есть всегда на столе. И я поражаюсь своим соседям, то есть люди, которые проживают на соседствующих участках, они бедні, до цієї пори ходять. Хотя садили картошку на цілий місяць раніше від мене. От. Вони ходять, трусять жука, всією сім'єю собирають вручну жука. Даже один сусід ходить з полторашкою бутилки, заглядає туди в корч і теж кропе жука. От. Но не один із цих сусідів... І ще раніше садили за нас. На цілий місяць раніше за нас садили. Ні один із цих сусідів картошку не копали молоду. І ще її навіть і не їли. Вони їдять прошлогодню, а це, замітьте, вже втора декада іюня, юг України. Вони їдять з підвала прошлогодню проросшу по 10-му ходу картошку. Так що живи з умом, живи правильно. Ну, може, вони таку люблять, хоча там уже один крахмал. Сама полезна картошка – це коли вона молода, в неї дуже багато вітамінів, а потім просто все, вже там один крахмал, він не полезний. Ну, факт в тому, що вони ходять по городі, вони ще її виталачують.